that. So you give us? I give this to you. Or you only show? and here is we do. Ah, and Ukraine. We will do photo with. One, two, three. We have Euro video. Нинішньої дійсності України та Європейського Союзу, нашого життя, яке вже різних, я б сказав, на багатьох рівнях, на рівні наших інституцій, полі нашої спільної безпеки і оборони. Україна та Євросоюз спільний, а отже і наше життя об'єднується. Сьогодні президентка Єврокомісії, шановна пані Урсула фон дер Ляєн, передала мені звіт щодо другої частини відповідей приєднання України до роумінгового простору ЄС, подальша транспортна і торгівельна.